Ранковий випуск новин до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Оксана Фіновська. Ми вітаємо вас. Водії автівок на євро-номерах у Хмельницькому провели акцію протесту. Близько 200 машин з прапорами колоною проїхали Хмельницьким від кінцевої зупинки у мікрорайоні Озерна до Майдану Незалежності. Водії так званих євроблях вимагають у влади зробити митні ставки на ввезення за кордону авто доступнішими, як у сусідній Польщі, Литві чи Молдові. Транспортний засіб, такий, який коштує 1000 доларів, можна розмитнити за 300 злотих. 300 злотих – це хай, не повних 100 доларів. Да? Но ми готові заплатити і 300, і 500 доларів, да, за розмитнення в еквіваленті гривневому, на що держава поки не погоджується. В сусідній Польщі можна розмитнити наш Запорожець за 100 доларів, а нас просять заплатити 10 тисяч доларів за розмитнення такого транспортного засобу, який коштує 1000. 52 мільйони гривень на підтримку учасників АТО та їхніх сімей виділять з міського бюджету. В рамках програми соціальної підтримки на 2018-2020 роки частину коштів спрямують на компенсацію житлово-комунальних послуг членам сімей загиблих бійців. Пільга становитиме 50%. Це понад ту, яку гарантує держава. Гроші виділять і на оздоровлення дітей учасників АТО та навчання самих військових. Загальна кошторисна вартість програми – понад 50 мільйонів гривень. Це і придбання житла, це і, скажімо так, надання житла за рахунок пайової, допомога громадським організаціям, різноманітна кількість пільг, навчання за рахунок міського бюджету, скажімо так, 50% вартості, якого ми покриваємо для атошників, можливість отримувати водійські права. «Мій світ» – експозиція з такою назвою відкрилась у мистецькій вітальні Хмельницької бібліотеки для дітей імені Шевченка. Свої художні роботи представила учениця дитячої школи мистецтв Агнеса Бужановська. Побувала там і наша кореспондентка Тетяна Ворожцова. Це друга виставка Агнеси, і вона поповнила її новими роботами. Сумний скрипаль, казковий дракон, Девід Джонс з фільму «Пірати Карибського моря» – усі картини яскраві, вирізняються цікавим поєднанням кольорів, каже художник Андрій Томчишин. Звичайні, на перший погляд, теми, але вони якось чіпають якийсь такий дивний такий світ такої щирості і такої віри в світле. От мені це подобається, що дитина, ще не маючи якоїсь академічної чи такої вже вищої, скажімо так, освіти, ну, на такому підсвідомо, десь такому рівні мистецькому робить такі майже професійні такі твори. Експозиція «Мій світ» – це передусім світ самої авторки, каже Агнеса Бужановська. І розповідає, їй до душі історії з книжок або фільмів. Саме там художниця черпає сюжет для своїх картин і надає їм власного бачення. Я просто підбираю кольори, які от мені хочеться. Ну, не те, щоб там обличчя було червоне чи зелене. Просто додаю свою ізюминку в підбиранні кольорів. І мені дуже подобаються картини Айвазовського, море, ця стихія, ця море, воно таке, здається, бурхливе, а в той час може бути спокійним. І воно таке непередбачуване, як неначе як мій внутрішній світ. У школі мистецтв Агнеса займається 3 роки. Її викладачка Алла Цвігун каже, дівчина має неабиякий творчий потенціал. За цей час вона отримала не тільки знання, академічні знання там натюрморту, перспективи художньої грамоти, а насамперед вона потішила мене тим, що вона зберегла отой внутрішній світ і його змогла відкрити. На виставку Агнеси завітали її близькі і друзі і поділилися власними враженнями від побаченого. Мені дуже подобаються всі картини, але найбільше мені сподобалося море, адже там стільки багато відтінків, ніби здається один колір, але дуже гарно. Фантастичні такі картини, різноманітні, ну ніби як з цікавим сюжетом. Мені найбільше подобалася техніка, ну, якою вона це все робила. Тетяна Ворожцова, Володимир Паламар, новини Поділля Центр. Це всі новини на цю годину. Побачимось.